особа, яка його скоїла, який є неодноразово раніше судимий, що він взагалі виїхав із-за межі області навіть. Також нещодавно, останній день лютого, відбуло вбивство у місті Тернополі, теж молодої жінки, яка перебувала в стані вагітності. Цей злочин теж розкритий, особі, яка його чинила, повідомлено про підозру і на даний час триває розслідування. До речі, він під час того, як його особу встановили і працівники міліції його фізично затримували, чинив ще й активний опір працівникам міліції, і стосовно нього розпочато ще кримінальне провадження за тим,